В рамках програм «Велике будівництво» та «Здорова Україна» на території біля озера Кирпічка планують облаштувати урбан-парк. Це місто об'єднає різні види вуличних культур – скейт, паркур, воркаут, BMX та інше. Плани щодо забудови територій обговорили на громадському слуханні. Коли оце питання стало, що там багато хто має дяку побудувати. Побудувати не для громади, а для себе. І от для того, заради того, я би хотів, щоб ми розуміли, що треба це для нашої громади, для нашої молоді. Дивіться, скільки там є шкіл навколо того, скільки там людей живуть. Невже ми не хочемо, щоб щось гарне залишилося в нашому місті? Проте деякі мешканці території поблизу озера проти такої ініціативи. Вони вважають, що доцільніше було б залишити так званий екопарк, а майданчик для вуличних культур будувати в іншому місті. Озеро, на котрому гніздуються лебіді кожного року, крижні, лисухи, тростяниці, у фазани у нас там є, сови. Розумієте, це є жива природа. Рибу у нас рибнюють, у нас є там рибаки, котрі щуки ловлять, і все, розумієте? А ви, оце я так поняла, по тому, що я вже коротко знайомилася, абсолютно це не берете до уваги. Також учасники громадських слухань спробували знайти компроміс, а саме забудувати певну частину території. Або ми починаємо працювати разом спільно з вашими друзями, тобто з нашими друзями, що ми робимо концепцію на основі того, що ми робимо 1,3 гектара Urban Park, потім затверджуємо її, тут всі будуть присутні, і рухаємося далі. Бо все, що ми працювали, у тих 1,3 гектара, чесно, ніхто не брав до уваги, бо не знали, чи вона попаде нам в парк, чи не попаде. Ми розглядали зовсім інакше, тому ми її туди не впустили. Бо хотіли, пропозиція була перша, розмістити даний урбан-парк з другої сторони озера. Такі проєкти реалізовуються на всій території України. Рішення про забудову території навколо Кирпічка ще не прийнято.